Доброго вечора. Для вас працює вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. Ознайомлю вас з останніми новинами, які сталися в місті та в області. Сьогодні, а на початку стисло про основне. Сьогодні в обласному центрі зайнятості відбувся ярмарок вакансій для військовослужбовців. Миколаївська служба порятунку підбила підсумки роботи за минулий рік. З якими надзвичайними ситуаціями стикалися рятувальники у 2016-му, розповімо далі. І про сумісну експозицію Ганни Стефановської та Василя Кушніренка, яка відкрилась у галереї Чорноморського національного університету. А далі про ці та інші події докладніше. Україна має розвивати експорт електроенергії та продавати вироблену електроенергію за кордон, що сприятиме розвитку економіки і забезпеченню енергетичної незалежності. Про це прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив сьогодні під час відвідин відокремленого підрозділу Хмельницької АЕС ДП «НАЕК «Енергоатом». Протягом 8 місяців уряд здійснив правильні кроки щодо стабілізації роботи атомної енергетики країни, зауважив прем'єр-міністр. Сьогодні держпідприємство НАЕК «Енергоатом» вийшло на високі потужності вироблення електроенергії. Також забезпечено планові ремонти необхідних блоків у визначені часові терміни. Українська атомна енергетика, вона є абсолютно безпечною і немає жодних сьогодні ризиків щодо роботи самої системи. Ми наростили питому вагу вироблення електроенергії енергоатомом і будемо все робити для того, щоб далі система працювала достатньо прогресивно. Володимир Гройсман зауважив, що потрібно переглянути програму розвитку атомної електроенергетики до 2040 року. Разом з тим є завдання на середньострокову перспективу щодо розвитку галузі, що мають бути вирішені протягом 5 років. Я вважаю, що наше завдання як країни – бути експортером електроенергії. Ми маємо продавати вироблену в Україні електроенергію і отримувати за це в Україну більше валюти, що буде абсолютно позитивно теж впливати на економіку нашої держави. І ще один аспект, якого я хотів би торкнутися. З 1 січня і з 1 квітня буде зменшена ціна електроенергії для промислового виробництва. До кінця 2016 року уряду вдалося зупинити падіння видобутку газу і наростити до 100 мільйонів кубів його зростання, зауважив Володимир Гройсман. Також Кабінет міністрів сформував стратегію розвитку гідроенергетики, що передбачає збільшення вдвічі питомої ваги електроенергії від гідроенергетики в загальному балансі протягом 10 років з 8 до 16%. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. У Львові відбувся регіональний відбір претендентів на ігри «Інвектус-2017». Це один з підготовчих етапів, переможці якого матимуть змогу брати участь у змаганнях в Торонто. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. У Львові на навчально-спортивній базі літніх видів спорту Міноборони пройшов перший етап ігор «Інвіктус», тобто змагань нескорених. Це міжнародні спортивні змагання для військовослужбовців і ветеранів, які зазнали травм під час виконання військового обов'язку. Ігри «Інвіктус» засновані принцем Гаррі Уельським в 2014 році. З вересня місяця ми почали збір заявок військовослужбовців, ветерани військової служби, які бажають прийняти участь у цьому національному проєкті. В кінці грудня місяця волонтери закінчили прийом заявок, ми їх обробили. На сьогоднішній день їх чисельність складає 175. Ігри «Інвіктус» сприяють реабілітації поранених бійців, привертають увагу до проблем їхньої соціальної адаптації, а також виховують повагу до людей, котрі гідно служать своїй країні. Важливо, щоб люди бачили, звісно. Ті, хто впали духом, щоб бачили, що все можна, звісно, важливо. Владислав Назаркевич, В'ячеслав Назаренко, військове телебачення. За минулу добу бойовики 48 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Гатили з артилерії, мінометів та БМП. Одного нашого військового поранено та двох травмовано. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Маріупольському зі 122-мм артилерії, 120 та 82-мм мінометів вони вели вогонь по Красногорівці, Мар'їнці, Жовтому, Березовому, Водяному та Широкиному. Використовуючи реактивні системи «Град-П», обстріляли населений пункт Красногорівка. Чотири снаряди потрапили безпосередньо по населеному пункту і один неподалік. З гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Мар'їнку, Павлу, Пільгнутове, Водяне, Широкине, Новотроїцьке. По Новотроїцькому та Мар'їнці вогонь вів снайпер, а по Широкиному – БМП противника.
На Луганському напрямку з мінометів різних калібрів бойовики обстріляли Троїцьке та Новозванівку, а з гранатометів великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Оріхове, Новозванівку та Жовте. Контрактна служба – надійний соціальний захист. Під таким гаслом сьогодні зранку в обласному центрі зайнятості відбувся ярмарок вакансій. Представники миколаївських військових частин розповідали про свою діяльність та запрошували безробітних до проходження служби за контрактом. Євген Глаголєв – безробітний. Про ярмарку вакансій дізнався в обласному центрі зайнятості. Хлопець – один із перших прийшов на захід та відразу зацікавився ремонтно-відновлювальним полком. Я не служив, є знайомі, які служили, є знайомі, які служать. От, просто прийшов поінтересуватися, інтересуючи мене інформацією, а іменно по рембату. Всього на ярмарку вакансій – представники 15 військових частин Миколаївського гарнізону. Залучали відвідувачів у різний спосіб. Роздавали листівки, показували короткі відеопрезентації вакансій, навіть тестували на місцях. Це дає змогу безпосередньо людині визначитись, задати ті питання, які їх сьогодні цікавлять, для того, щоб отримати вичерпні відповіді на ті, можливо, питання, які сьогодні вони не можуть знайти безпосередньо самі відповідь. Сьогодні, окрім 15 частин, які запрошені на наш захід, ми запросили також наших соціальних партнерів. Це представники Пенсійного фонду, це представники Департаменту соціального захисту. Чимало відвідувачів біля інформаційного стенду 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Військовослужбовцям є що запропонувати майбутнім контрактникам. Це достойна заробітна плата, повний соціальний пакет та можливість подальшого навчання. Ми зможемо запропонувати їм посади різного характеру, різної направленості і зарплатню не менш 7,5 тисяч гривень. Це бригада, яка на даний час одна з бойових частин високомобільних десантних військ, яка виконує постійно бойові завдання на захисті наших інтересів нашої держави. Тільки за минулий рік Миколаївський обласний центр зайнятості направив до військкоматів понад 12 тисяч безробітних. Це саме ті чоловіки, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом у Збройних силах України. Майже 300 з них вже уклали договори. Наталія Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Запобігти, врятувати, допомогти. Як справлялися зі стихійними та техногенними ситуаціями надзвичайники в 2016 році та якими будуть основні напрямки їх роботи в поточному, обговорили на річному звіті. Докладніше в сюжеті Валентини Гурової. За минулий рік на Миколаївщині зареєстровано 10 надзвичайних ситуацій. З них 8 природного характеру і 2 техногенного. Найбільшого масштабу з них набула африканська чума свиней в регіоні, яка значною мірою відбилась і на економіці області. Свою боротьбу з природними катаклізмами рятувальники продемонстрували і під час боротьби зі сніговими заметами. Що система цивільного захисту Миколаївської області, яка сьогодні проходить процес розбудови та вдосконалення, незважаючи на певні труднощі, забезпечила належний рівень запобігання та реагування на надзвичайні ситуації. Протягом року ми ліквідували наслідки цілої низки резонансних надзвичайних ситуацій та подій. Це сильні снігопади на початку минулого року, спалахи африканської чуми свиней у 7 районах області, резонансні дорожньо-транспортні пригоди та десятки інших складних небезпечних подій і пожеж. Незважаючи на реалізований комплекс превентивних заходів, значно зросла кількість ситуацій, подій та пожеж, а також виїздів підрозділів оперативно-рятувальної частини за сигналом тривоги. Загалом за минулий рік здійснено понад 9 тисяч виїздів. Многих неприятностей нам також удалось избежать і в этом году не столкнуться. І это является следствием как хорошо проведенной превентивно-профилактической работе, следствием проведенных командно-штабных сборов, вовремя сформированному материально-техническому запасу. Так что по результатам роботи нам є кого поблагодарити. Зусиллями органів виконавчої влади і місцевого самоврядування розроблено і прийнято ряд нормативних документів, які регулюють діяльність у сфері цивільного запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій. Нами нагромаджено значний досвід у проведенні заходів з попередження стихійних явищ та ліквідації їх наслідків. Застосовуються нові сучасні технології протидії катастрофам і засоби проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт. Співробітники ДСНС регулярно проводять роз'яснювальні заходи з усіма верствами населення області для попередження надзвичайних ситуацій.
Валентина Гурова, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Скандал через публікацію. Двоє жителів Радіївського району, нині депутати місцевої райради, подали позов до суду на свого односельця, з яким 2 роки тому були на навчаннях в Широкому Лані. Що спричинило позов та як просувається судовий процес, дізнавалися наші кореспонденти. Позивачів обурила стаття, що вийшла 6 серпня 2016-го в місцевій газеті. В ній розповідається про часи, коли вони разом з автором статті, Сергієм Белінським, проходили бойове злагодження на полігоні «Широкий Лан». На той час вони жили в одному наметі і, як розповідається у статті, впроваджували дідівщину, самостійно розпоряджалися гуманітарною допомогою, коштами та продуктами, що привозили волонтери, тощо. Коли основний час служби всі проходили в армії свою, то ми знаходилися вдома. І створивши провокаційні ситуації, не служили в армії. Це він написав всю цю неправду. Я позвався до газети з вимогою про спростування інформації. Газета відмовилась її спростовувати, то вирішили це вирішити все в суді. Залишається загадкою, чому позов на захист честі і гідності та відшкодування моральної шкоди з'явився лише за півроку після друку статті. Відповідач Сергій Белінський здивований піврічним мовчанням та відмовлятися від своїх слів не збирається, адже сам особисто був присутній на Шерлані та на власні очі бачив свавілля позивачів. Основною метою написання моєї статті було донесення правди інформації до громади, тому що дані особи заявили себе як учасники бойових дій. Завдяки цьому на патріотичній такій хвилі вони стали депутатами районної ради і своїми діями перешкоджають навіть нам, дійсним учасникам бойових дій. На цьому вже третьому судовому засіданні продовжили допит свідків, яких надали обидві сторони. Свідками виступили як безпосередньо бійці, які служили з позивачами та відповідачем на Шерлані, так і односельці. Кожен висловив власне ставлення до статті. Я ще розумію людину, яка украла мішок кукурудзи на полі. Ну, якщо людина ворує в солдатів, а тим паче під час військових дій на лінії фронту, то яке може бути відношення до такої людини? Я був дуже прикро вражений цією статтею, тому що в цій статті є тільки одна фраза правди – те, що ми проходили службу разом на Широколанівському полігоні. Консультувати Сергія Белінського у справі та підтримати побратима по зброї з обласного центру приїхав юрист за фахом, член Асоціації інвалідів та учасників АТО Миколаївської області Євген Федоров. Як наголошує адвокат, вся справа і доказова база будуються виключно на свідченнях. По моїй інформації, ряд свідчителів то лі запугані, знаходять ряд причин, щоб не являтися в судебне засідання, а відмовляються брати непосередньо у Белінського повістки в суд. Тому ми будемо ходатайствовать перед судом, щоб непосередньо суд направляв повістки свідчителям. Наступне засідання заплановане на 3 лютого, в ході якого заслухають останніх свідків. І, можливо, саме вони зможуть пролити світло на події 2-річної давності, що відбувалися на полігоні «Широкий Лан», та допоможуть довести правду у цьому судовому процесі. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Скалічені душі, перервані життя. Село Богданівка Доманівського району, Миколаївський Бабин Яр. Тут в часи Другої світової війни було розстріляно сотні євреїв. Напередодні Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту вшанувати загиблих прийшли жителі села та гості з Миколаєва. У роки Другої світової війни на території села було створено концтабір, в який румунські окупанти із різних регіонів Радянського Союзу зганяли мирних жителів. Левову частку серед них становили євреї. Їх шлях пролягав через Одесу, Березівку і Доманівку. 23 дні голодні і знесилені, полонені пішки прямували до місця страти. Пізніше шлях, яким вони пройшли, назвали дорогою смерті. Ми сьогодні для того, щоб вшанувати велике страждання нашого народу і велику пам'ять, яка народжується саме тут, на берегах нашого Південного Бугу.
Пам'ятний знак на місці трагедії встановили у 90-х роках минулого століття. Значних зусиль до цього доклав Яків Маніович, колишній полонений, житель Ізраїлю, якому диво вдалося вижити. Він виділив кошти на спорудження пам'ятника. Окрім гостей із Ізраїлю, на місці трагедії побували також і делегації із Одеси, Лейпцигу, Великобританії, Сполучених Штатів Америки. На сьогодні стоїть завдання і перед нами, як перед місцевою владою, перед всіма жителями зберегти цю пам'ять, розказати всім українцям, європейцям про ту трагедію страшну, яка відбулася тут у листопаді 41-го року. З метою привернути увагу українців до масштабів трагедії, на пагорбі, де відбувалися ці страшні події, планується спорудити меморіал. За ідею послугувала історія сільської вчительки Рози Абрамовни, яка ціною власного життя намагалася врятувати дітей на місці розстрілу жителів села. Також на території села хочуть збудувати антивоєнний молодіжний центр, де проводитимуться семінари, симпозіуми, конференції на відповідну тематику. Подібні центри зараз існують і у Польщі. Сьогодні ми починаємо робити мотель в масштабі. З допомогою друзів і партнерів закуплено обладнання, і ми приступаємо до реалізації реальної моделі пам'ятника. Богданівка – місце страти більше 120 тисяч людей, серед яких близько 55 тисяч євреїв. Для того, щоб зрозуміти і усвідомити весь той біль та жах, який пережили полонені, щороку 27 січня жителі села влаштовують пам'ятну ходу до меморіалу жертвам Голокосту. Для того, щоб не тільки дорослі, але й діти знали про страшну трагедію, що відбувалася на схилах богданівських пагорбів. Я вважаю, що потрібно розглядати і передавати, тому що це дуже потрібна частина для нашої пам'яті, яку ми повинні знати навіть в майбутньому і згадувати про це постійно. Це займає дуже вагоме місце в нашій історії, тому ми повинні вшановувати пам'ять цих загиблих євреїв, адже вони є невід'ємною часткою, трагічною сторінкою в нашій історії. Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Олена Спірюгова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 79 років 25 січня виповнилося відомому на весь світ поету, акторові та композитору Володимиру Висоцькому. З цієї нагоди у науково-педагогічній бібліотеці Миколаєва відбувся щорічний вечір пам'яті у форматі вільного мікрофону. Кожен охочий мав змогу розповісти про Володимира Висоцького, зачитати його вірші, проспівати його пісні або поділитися власними творчими доробками, присвяченими улюбленому виконавцю. Смотрим кінофільми. Сьогодні побачимо отривки із кінофільму. Побачимо, звісно, свою колію, тому що традиційно вечір закінчиться пінням пісні, поє весь зал, де мої 17 років. На Большому каретному, як відомо. Володимир Матвійович товаришував з Висоцьким та його дружиною понад 10 років. Чоловік неабияк пишається знайомством з видатною постаттю. Це замечательные люди, лучше которых я даже затрудняюсь назвать. Хотя я в Москве знал очень многих артистов, поэтов, писателей, музыкантов, космонавтов. Это был не просто поэт, это не просто музыкант. Он был, я скажу, даже философ и историк. Багатогранна творчість Висоцького на прихильників вплинула по-різному. Для когось він став поштовхом, аби розпочати власний творчий шлях. Я сама пишу стихи, у мене є багато стихів, посвящених Висоцькому. І творчество Висоцького не можна розглядати тільки як творчество артиста, виконуючого пісні, причому хорошо, по-своєму. Я вважаю Висоцького величайшим русським поетом. Треба більше читати його лірику, читати його збірники стихів. Він тоді становиться більш понятен. Володимир Висоцький пішов з життя 25 липня 1980 року, але залишив по собі великий слід у культурі та в серцях поціновувачів його таланту. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. А в галереї Чорноморського національного університету імені Петра Могили відкрили виставку двох миколаївських художників, на якій відвідувачам запропонували візуальну подорож по рам року та частинами світу. Чому Ганна Стефановська та Василь Кушніренко вирішили зробити сумісну експозицію, знають наші журналісти.
На виставці представлені роботи, різноманітність яких варіюється від теплих літніх пейзажів Миколаївщини до несамовитої краси засніжених альпійських гір. Представлены работы преимущественно 2016 года. Это пейзажи Николаева, у Василия европейские пейзажи. Я представляю сегодня работы виды Николаева, цветущие поля, очаковские пейзажи и пейзажи, которые были написаны после пленера в Западную Украину. Поєднати абсолютно різні стилі в одній експозиції художники вирішили вперше. Василь Кушниренко – прихильник зимової пори року, гір – засніжених лісів. А Ганна Стефановська, навпаки, передає на полотні все тепло та красу сонячної України. Аня попросила, щоб більше було зим на цій виставці. І я вирішив написати цих 5 зим, щоб було як-то, ну, не одне літо на цій виставці. Вот. А те все остальные как картины остались от китайской выставки, которые не были проданы. Кожен з відвідувачів відреагував на виставку по-своєму. Когось вона надихнула. Мне очень понравилось. Все так очень красиво нарисовано. Это очень вдохновило. Я думаю, может, буду тоже рисовать. А хтось просто насолодився такими близькими і такими далекими пейзажами. Мне очень понравилась выставка. Я вообще люблю пейзажи, природу. И вот когда я пришла, у меня такое ощущение было, что вот я именно окунулась в пространство такое, именно вот как мне Карпаты немножко напомнило. Очень работы такие душевные, как бы и выполненные мастерски. И видно, что люди, когда писали их, они проникались каждым кусочком, каждым мазком. И мне очень понравилось. Картини обох художників розлітаються по приватним колекціям та закордонним виставковим залам. Тож миколаївські поціновувачі мистецтва мають нагоду їх побачити до кінця лютого. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Шанувальники поезії та читці могли показати своє вміння на сцені. У Миколаєві відбувся перший конкурс патріотичного вірша та пісні імені В'ячеслава Козлова. Конкурсантів слухала і наша знімальна група. Журналіста, поета В'ячеслава Козлова не стало півроку тому. Аби вшанувати пам'ять відомого миколаївця, регіональний літературний клуб «Фенікс» за підтримки Агенції розвитку Миколаєва вирішив організувати конкурс, де б звучали не тільки вірші В'ячеслава Козлова, а й інших українських авторів. Тематика патріотична. Поезію ми брали патріотичну, так як любов к родині, любов к нашему Николаеву – это очень важно. Потому что мы считаем, что если мы будем любить свой город, свою страну, то мы действительно сможем сделать не там Европу, а у нас, в Украине. Оцінювати конкурсантів, а це читці та вокалісти, буде суворе і компетентне журі, до складу якого увійшли відомі актори-викладачі. Я рада, що у нас росте дуже грамотне, дуже культурне молодіж. Это прекрасно. Жизнь Украины в ваших руках. Здавалось бы, подобных конкурсов проводится в Миколаеве достатньо. Что изменит появу еще одного? Те події, які відбуваються в державі, сьогодні налаштовані і діти, і молодь на те, щоб сказати: Україна одна, єдина наша батьківщина. На підтвердження слів виступи учасників. Вадим – студент філії Університету культури. Почув про конкурс від свого викладача. Обрав поезію Віктора Баранова «До українців». Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік? Де той місяць? Той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці. Побажаємо учасникам удачі і добрих відгуків журі. Підтримку залу вони вже мають. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся обласний чемпіонат з бадмінтону, який зібрав 68 учасників різних вікових категорій та різного рівня підготовки. Спортсменів приймав фізкультурно-оздоровчий комплекс «Намив».
40 дівчат і 28 хлопців виборювали призові місця в 5 категоріях. Виступали і самі юні спортсмени, і ветерани бадмінтону. Турнірна сітка дозволяла спробувати свої сили наймолодшим спортсменам з більш досвідченими і старшими за віком учасникам. 13-річні бадмінтоністи Єгор Леонтьєв і Михайло Вишневий на цих змаганнях виступали в якості срібних призерів європейського турніру «Кубок нації» у складі збірної України, який відбувся тиждень тому в місті Печ, Угорщина. Мы в упорной борьбе заняли второе место, обошли болгар, венгров, но мы проиграли датчанам очень в упорной борьбе. Нам было очень тяжело, но мы друг друга поддерживали. Была сильная борьба, девочки, был счет 4-3. Девочки играли третью партию и выиграли на 19. Если бы они проиграли, то я бы играл микс, и который бы решил, были бы мы в финале или нет. Сильний склад учасників був і на чемпіонаті області. Прогнозувати результат і назвати фаворитів було важко. Я думаю, что наши ведущие игроки войдут в четверки, а там уже посмотрим, потому что уровень тех же ребят, на которых мы рассчитываем, юниоров, у нас в прошлом году в ноябре стартовали наши два спортсмена, Владимир Рожков и Дмитрий Ковалев, на чемпионате мира, и они уже подтянулись к таким ведущим игрокам, как Артур Джупина и Руслан Сарсикенов. До речі, саме ці спортсмени зустрілись у фіналі серед чоловіків. За результатами дводенних баталій чемпіонату області, найсильнішим майстром волана серед чоловіків став Артур Джупина. Фінальний двобій з Русланом Сарсикеновим став справжньою красою турніру. Своєю перемогою в фіналі Артур довів бажання потрапити до національної збірної України. В жіночому фіналі перемогла Вікторія Індичко. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Наша інформаційна служба не перериває свої роботи. Наші журналісти продовжують відстежувати найцікавіші події. Про них розповімо вже в найближчих випусках ТНМ. Я ж на завершення цього бажаю вам приємного вечора, гарного настрою та позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!